отніміть оцю руку, отак, типу він замахується. Я такого от... Ви що хотіли зробити? Я хотіла його, щоб він вийшов на двір і закритися, щоб він успокоївся там походив немного. Усе почалося зі звичайнісінької словесної перепалки. 40-річний чоловік повернувся додому. Після нічної зміни сторож місцевого магазину погнав пасти череду. Близько другої дня, лишень переступивши поріг обійстя, щепився з дружиною. 36-річна жінка якраз була на кухні. Слово за слово і понеслося. Родичі кажуть, нічого дивного, як зазвичай. Вони пили постійно, вона била його, баба допомагала його бити ні раз. Діти постійно в нас ночували, як вони тільки напивалися. Ну, до цього все йшло, ми це чекали, але ж не думали, що так швидко воно це все піде, звісно. Не думали, не гадали, а словесна перепалка цього разу таки закінчилася смертю. Один удар ножа і годувальника не стало. І ще живого батька на порозі запримітили діти. Малий подзвонив до мене, що тато лежить без сознання, не можемо нічого. Я подзвонила до брата, бо на той момент я була в Красилові. Кажу, що таке і таке діло, Андрій піде подивитися. І він дзвонить до мене, що вроді би пульс прощупується, ну без сознання лежить. За лічені хвилини після приїзду медиків на місце події прибули і правоохоронці. Підозрювану затримали, наразі вона перебуває під вартою. За скоєне жінці світить від 7 до 15 років ув'язнення. У даний час порядку статті 208 підозрювана затримана. Проводиться в подальшому досудове розслідування. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 умисне вбивство, санкція якої передбачає позбавлення волі строком від 7 до 15 років. Оксана Чушкіна, новини, телеканал Ті8+.